Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановний пане Голово, я хочу звернутися до вас із слушною, як мені здається, пропозицією. В парламенті є традиція, ви вранці вітаєте народних депутатів із днем народження. Водночас щодня на фронті гинуть наші військовослужбовці, захищаючи Україну. Я пропоную вести традицію в парламенті і щодня зранку оголошувати прізвища наших героїв, які захищають країну, для того, щоб пам'ятати про те, що ми живемо в країні, яка відбиває російську агресію. Тому що у цих м'яких депутатських кріслах забувають, що робиться далі. На Донбасі йде війна, окупований Крим. І згадка щодня про наших героїв, можливо, це не дозволить депутатам забути, в якій країні ми живемо.